Місія МАГАТЕ прибула на Запорізьку атомну електростанцію. Про це повідомили в офіційному телеграм-каналі НАЕК «Енергоатом». Експерти мають ознайомитися з роботою Запорізької атомної електростанції, яка є найбільшою в Європі, перевірити, чи здійснюються обстріли станції та чи не пошкоджені захисні споруди. Під час візиту генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що на атомній станції залишаться представники агентства. Україна очікує, що результатами роботи місії стануть деокупація Запорізької атомної електростанції, її повернення під повний контроль України та подальша демілітаризація території навколо станції. В ефірі національного телемарафону зазначив міністр енергетики України Герман Галущенко. Нагадаємо, 31 серпня місія МАГАТЕ прибула до Запоріжжя, звідки мала вранці 1 вересня вирушити на окуповану російськими військами Запорізьку атомну електростанцію. Росіяни 1 вересня вели артобстріл заздалегідь погодженого маршруту слідування місії МАГАТЕ із Запоріжжя до АЕС.